З підвищенням температури українці почали частіше хворіти на застуду через надлишок бажання охолодитися. Лікарі застерігають, кондиціонери та крижані напої можуть призвести тільки до виникнення хвороби. Переохолодження – одна з найпоширеніших причин літніх застуд. Кондиціонер не страшний, але його слід правильно використовувати. Температуру слід виставляти так, аби різниця не перевищувала 7 градусів. Варто уникати протягів. А ось стосовно крижаних напоїв, медики кажуть, вони охолоджують, але ненадовго. Проте, як наслідок, ви можете отримати ангіну, тож не рекомендовано пити воду прямо з холодильника. Якщо ви відчуваєте початок застуди, зверніться до лікаря і не займайтеся самолікуванням.